Яких збитків зазнали аграрії Херсонщини через знищення системи зрошення після руйнування Каховської ГЕС? Ми вже не побачимо херсонських помидорів. Вести роботу фактично неможливо. Які альтернативи для поливу земель? Можливо, буде робитися якісь там світловини, але це підвищить собівартість. Давайте ми будемо відновлювати водосховище, але в менших обсягах. Ну, це неможливо. Як працюватимуть фермери на Херсонщині, поки не побудують нову Каховську ГЕС? Ми над цим вже працюємо. Вони переключаються на культури, які потребують менше води. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. Аграрії Херсонщини втратили врожай майже на 3 мільярди гривень через відсутні зрошення. Про це 6 листопада Суспільному повідомив виконувач обов'язків директора Департаменту сільського господарства і зрошення Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Юнусов. За його словами, на правобережній частині області наступного року планують відновити локальні системи зрошення без відбудови Каховської ГЕС. Це дозволить поливати територію у приблизно 25 тисяч гектарів. Дослідження ґрунту показали, що більшість ділянок придатні для використання. Вже після затоплення місцеві жителі далі продовжили там вирощувати сільгоскультури. Але там, де вода стояла найдовше, потрібно проводити рекультивацію, вивозити мул, вносити органічні добрива, аби можна було надалі вирощувати городину, зазначив Дмитро Юнусов. У коментарі новинам Приазов'я посадовець розповів, що до повномасштабного вторгнення на Херсонщині планували збільшити площі поливу до 600 тисяч гектарів. 420 тисяч гектарів земель у нас було зрошені. Да? Цієї площі активно, ну, в 2021 році активно використовувалось 320 тисяч гектарів. Це реальне зрошення. У нас було розроблено, ми планували, ну, зрошення було пріоритетне для нас. Завжди, да, ми було у нас найбільше зрошення в Україні, найбільше крапельне зрошення в Україні, 44 тисячі гектарів було. І ми в цьому плані постійно розвивалися, розширяли. Господарства всі були зацікавлені розширити зрошення. І ми планували реалізацію вже проєктів на стадії розробки були до збільшення цього зрошення до 600 тисяч гектарів. Більшість, а це, ну, 90% зрошення всього це звичайно лівобережжя Херсонщини. Зрошення це на Каховський магістральний канал і північно-кримський канал, які там надавали більше 300 тисяч гектарів, орошали в 2021 році. Дмитро Юнусов також розповів, як планують відновити зрошення на правобережній Херсонщині до побудови нової ГЕС. Це там Лиманецька зрошена система, це 2 тисячі гектарів з розширенням надалі, де Дарівська громада. Потім у нас Інгулецька зрошувальна система, це 18,2 тисячі гектарів, які теж можна відновити без відбудови Каховської ГЕС. А також Батумська система. Це у нас Білозерська громада, там теж десь 2 тисячі гектарів орієнтовно земель, там, точніше, 2,7 тисячі гектарів, які можна відновити, але із цих систем, Батумська система, вона Білозерська зараз обстрілюється, тобто там небезпечно, ми розуміємо, без звільнення Херсонщини, ми про неї поки забуваємо. То, що можна зараз вже, ми над цим вже працюємо, безпечними умовами, там є більш-менш, це Лиманецька система 2 тисячі гектарів і Інгулецька 18 тисяч гектарів. Те, що ми плануємо відновити. Проєкти з відновлення зрошення на 70% фінансують міжнародні донори, а на 30% – самі аграрії. І ми надіємося, що все-таки скоріше на перемога просто і звільнення лівого берега. Як тільки це, ну, случиться, я думаю, що у нас, ну, буде і інше відношення до наших аграріїв, до Херсонської області, тому що трудно без звільнення лівого берегу трудно, складно відновитися аграріям і правобережжя, оскільки більшість організацій, більшість програм розрахована, ну, на безпечні умови, на безпечну ситуацію. І міжнародні організації відмовляються допомагати сюди, вкладати гроші, оскільки є великий відсоток загрози
з руйнації, да? Там поставляти обладнання теж небезпечно, тобто, якщо витрачання дуже ризиковано вкладати сюди гроші відновлення. Тому ми тільки надіємось на скоріше звільнення нашого лівого берегу. На лівобережжі, за даними Дмитра Юнусова, без рошення залишається майже 400 тисяч гектарів землі. Полив цієї території альтернативними методами, як, наприклад, від артезіанських свердловин, забезпечити неможливо. Призначений Росією голова так званого уряду окупованої частини Херсонщини Андрій Алексієнко у кінці жовтня повідомив, що в регіоні завершується сівба озимих. За його словами, на той час засіяли вже 85% площ, тобто 440 тисяч гектарів. Окупаційний чиновник визнав, що умови після руйнування Каховської ГЕС дуже непрості. І цього року, уперше з 60-х років ХХ століття, посів відбувся за повною відсутністю зрошення полів. Втім, окупаційний чиновник зазначив, що адаптувати сільське господарство окупованої частини Херсонщини до роботи без зрошення почали задовго до руйнування Каховської ГЕС. Ми готувалися к этому, да, и работали с наукой для того, чтобы использовать в перспективе более засухоустойчивые культуры, работать там с озимыми серовыми. Я думаю, что мы справимся с этой проблемой, коллапса не будет. Ну, вместо риса, который там выращивали там, в Калачатском районе, будем выращивать зерновые. Виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Юнусов у свою чергу зазначив, якщо збитки аграріїв правобережної Херсонщини становлять 2 мільярди 800 мільйонів гривень, то на лівобережжі ця сума у десятки разів більше. Працювати без системи зрошення там буде просто нерентабельно. Ми надіємося, що все-таки проєкт відновлення греблі Каховської ГЕС він буде реалізований. Я думаю, я впевнений, що зараз вже будуть проєктуватися, і коли буде можливість будуватися ця гребля Каховська ГЕС, і сама гідроелектростанція вже з новими вимогами сучасності, новими технологіями, там більш екологічно чисними. Там я чув, що вже ідея є для того, щоб не так впливала на екологію ця гребля, там використовувати технологію там без машинного масла, потім технологія, яка дозволяє рибі легко мігрувати через цю греблю. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова фермерського господарства Аделаїда, депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко, розповів новинам Приазов'я, що крім відсутності зрошення, великою проблемою на правобережжі залишаються обстріли і замінування територій. На жаль, у великій частині замінування, особливо по лінії фронту, яка проходила, особливо в тих частинах, де вони відступали, де велися бойові дії. Зараз постійно ведуться обстріли сільськогосподарських підприємств, які прилягають до Дніпра, і це саме ці частини були зрошувальні. Тому зараз ось такі проблеми, вони більш актуальні. Тобто зрошування відсутні, а вести роботу фактично неможливо. Це так називають, цю зону фактично називають червоною зоною, вона навіть окремо відмічена в постанові Мінінтеграції. Це та зона, де, на жаль, до сьогоднішнього дня ведуться бойові дії. Відновити сільське господарство без нової системи зрошення можна лише на 20-25 тисячах гектарів. Нарешті територія це зробити неможливо, каже депутат. Якщо говорити про основний масив, а це близько 540 тисяч гектар землі, тобто його відновити ми не зможемо. Тому перша основна задача, яка повинна бути, це відновлення Каховської ГЕС. Без її відновлення нічого неможливо. Ви знаєте, на сьогодні ведеться там дуже багато різних розмов, я вважаю, абсолютно непрофесійних, про те, що давайте ми будемо відновлювати водосховище, але в менших обсягах. Ну, це неможливо. Люди просто не розуміють, що Каховська ГЕС – це інфраструктурний об'єкт, який об'єднує в себе дуже багато відповідальних напрямків. Перший, якщо ми говоримо про це напрямок сільгоспвиробництва, це зрошувальні землі.
без зрошувальних земель, якщо ми не піднімемо рівень води на висоту, яка вона була до цього, то ми не зможемо запустити північно-кримський магістральний канал. Тому що він запускається саме з певної висоти води Каховського водосховища і потім розтікається і тече по всьому лівобережжю Херсонщини, яка йде нижче Каховки до Чорного моря і до між Чорним морем і Дніпром, тобто яка виходить в західну частину. І також насичує водою аж до Крима, фактично він доходить до Джанкоя самотьоком. І не піднявши цей рівень, ми не зможемо нічого зробити. Ми туди воду не закачає. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з сільським господарством на право- і лівобережній Херсонщині. Чи є рентабельним вирощування культур без Каховського водосховища? Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей. І більше людей дізнається правду про події на півдні України. Керівник Асоціації фермерів і приватних землевласників Херсонщини Олександр Гордієнко розповів новинам Приазов'я, що деякі культури вирощувати без рошення взагалі неможливо. Овочі, соя з кукурудзою на Херсонщині неможливо вирощувати без рошення, тому що в нас дуже мало випадає опадів. А всі остальні культури вирощуються тільки коли зрошення, на зрошенні там сіяли ріпак, пшеницю, ячмінь, соняшник, то врожайність була в два рази більша, ніж на неполивних землях. Ну, зрозуміло чому, тому що, ну, недостаток вологи в нашій зоні, в нас Херсонська область є зоною ризикованого землеробства. Коли на зрошенні врожай зимої пшениці був 7 і до 10 тонн з гектара, то на Богорі це 3-4 тонни в кращому випадку. Так що можна тут великим математиком не треба бути, можна порахувати, що як мінімум врожайність і доходність у фермерських господарствах знизилася в два рази. Не говорячи про сьогоднішні ціни на сільгосппродукцію і на пальне, хімію, тобто затрати виросли в два рази, ціна на зерно в два рази зменшилася. Вода зі свердловин не вирішить проблему зрошення, каже підприємець. Альтернативи другої в нас просто немає. Тільки як збудувати швидко, в срочному порядку греблю, уже з електростанцією, там уже держава буде вирішувати. Ну, греблю – це не такий великий ресурс і не таке велике по часу діло, що можна висадити і набрати Каховське водосховище. Тому що ми ж розуміємо, північно-кримський канал пустий, магістральний Каховський, який зрошував всю лівобережню частину, пустий. Запорозька область, там, я думаю, не думаю, а теж, яка брала воду з водосховища, теж частина не буде зрошуватися. В Херсонській області, ну, кожен, хто міг, то тягнувся якось побудувати собі зрошення, щоб хоч щось було на поливі. Тому що, ну, такі, є альтернатива, ну, це, ви розумієте, люди робили скважини, ну, це не та вода, не та кількість води, і не завжди це дозволялося, щоб брати там артезіанську воду і поливати. На сьогодні на Херсонщині працюють лише 30% фермерів, додав керівник асоціації. Я мешкаю місто Борислав, це перша лінія із правим берегом, де все обстрілюється. Тобто, по-перше, все заміновано. Всі, хто пробував сам зайти, ну, усіх летальні случаї, тому що, ну, люди підриваються на техніки, і місті з технікою, і люди гибнуть. Сьогодні ситуація така, скажімо так, Херсонщина лівобережна працює на максимум, ну, відсотків 25. Допомога треба фермерам. Допомога треба навіть ті, що фермери, які пішли працювати, і я в тому числі, ні в кого немає. В нас всі наші підприємства розбомблені. В кого не розбомблені, в тих розграбовані. Техніка, ну, особливо, ну, ще технікою ми якось там, фонди благодійні, там, Штаба перемоги у нас є, вони, ну, дуже помогли багатьом фермерам, надавши техніку в користування. І трактора, і комбайни, сіялки дуже допомогли.
Директор Українського інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський розповів новинам Приазов'я, що без відбудови системи зрошення доходи Херсонщини зменшаться. Втім, це не означає, що сільське господарство у цьому регіоні зникне. У випадку, якщо, наприклад, фермери, які працюють на правому березі Херсонщини, вони переключаються на культури, які потребують менше води, то, в принципі, їх можна вирощувати. Але разом з тим, що такі культури, вони є менш, скажімо так, дохідними. Наприклад, ми вже не побачимо херсонських помидорів, які обов'язково потребують необхідного зрощення, але, можливо, ми побачимо більше кавунів. Але, знову ж таки, ми і так до початку воєнних дій, після тих подій, які відбулися, у нас, в принципі, в цьому напрямку було достатньо, скажімо так, культур, які забезпечували всю Україну цим продуктом. Собівартість води з альтернативних джерел може бути набагато більшою, ніж із систем зрошення, пов'язаних з Каховським водосховищем, каже експерт. Далі потім питання води відіграє також не останню роль, скільки можна поставляти відповідно води для того, щоб це також було рентабельно. У випадку відсутності Каховського водосховища, якщо це буде уже з використанням або певної техніки, або з використанням певних каналів, які вже, скажімо так, будуть працювати разом з насосами. Тому це, скажімо, дуже складне питання, або, наприклад, будуть робитися, знову ж таки, це не масово, більше такі, хто буде мали незначні поля, можливо, буде робитися якісь там свердловини, з яких будуть доставлятися вода і, відповідно, зрощуватися якісь певні території, але це підвищить собівартість. Тому це, скажімо, комплексна проблема. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я, на все добре. Новини Приазов'я.